Очільник Сумської територіальної громади Олександр Лисенко провів чергову щотижневу нараду з військовими. Подробиць спілкування пан голова не озвучує. Каже, все, що має знати населення, військові напоготові. Загрози є завжди, але відсіч дати є кому і чим. Нехтувати повітряними тривогами не варто і обов'язково зберігати спокій. Треба бути, друзі, уважними, слідкувати за офіційними джерелами інформації, які повідомляємо і ми, і військова адміністрація про те, що відбувається. Угрупувань, ударних угрупувань ворога в зоні ОТУ Суми про це повідомляє, немає на даний момент. І ми маємо відповідний аналіз цієї ситуації, хочемо не заспокоїти, а просто сказати правду, як у нас зараз відбувається, що сьогодні наші військові готові до будь-якої ситуації, і та ситуація, яка на зараз, вона є контрольованою і стабільною з точки зору військових. Про справи цивільні. Весна – час наводити лад в місті. Загальноміські толоки стартують вже за 2 тижні. Ми починаємо перебирання територій, наводити порядок. Ми починаємо на 2 тижні раніше, ніж це планувалося кожен рік в мирний час. Ми завжди це планували з 1 квітня. Зараз хочемо починати це, і погода дозволяє, з 15 березня. Ми вже починаємо місячник благоустрою. Відповідно, розпорядження мною підготовлено, підписано. І тепер ми готуємо наші комунальні всі структури для роботи. І закликаємо всіх мешканців прийняти активну участь, також в проведенні відповідних толок на території нашого міста. Також ми будемо обов'язково ремонтувати дороги. Ми плануємо в цьому році трошки більше виділити на це коштів, ніж це було в минулому році, тому що в минулому році ми майже не ремонтували, тільки деякі ямкові ремонти ми зробили. Триває робота по ремонту укриттів. За місяць прямуватимуть на безпечне навчання учні ще 3 сумських шкіл. До 1 квітня ми будемо завершувати ще в 3 школах, і буде загальна чисельність 10 по завершенню ремонтів в об'єктах укриття. До 1.09, до 1 вересня, ми плануємо ще в 10 школах завершити ремонти об'єктів укриття, і тоді офлайн зможе бути займатися вже в 10 школах діти з 1.04, і вже з 1.09 в 20 школах, в усіх школах, де є висновки, відповідно, що можна використовувати об'єкти укриття як бомбосховища, як підвальні приміщення, вірніше, як об'єкти укриття, ми це зробимо. Всі інші школи будуть використовувати об'єкти укриття, включно з ПРУ і бомбосховищами, які знаходяться поруч. Також сумський міський голова запрошує містян долучитися до внесення змін до генерального плану Сум. Всі пропозиції приймаються до обговорення. Від того, як буде прийнятий один із головних документів, тому що в нас 2 головні документи на нашої громади – це статут і це генеральний план. Генеральний план сьогодні можна оновлювати. По законодавству ми вже маємо право це робити. І тому нова структура, яка була створена, об'єднана вже земельні ресурси, архітектура і департамент ресурсних платежів, ми можемо вже після прийняття, до речі, також депутатами рішення, ми починаємо розробку детального генерального плану нашого міста. Генеральний план нашого міста – це той документ, від якого залежить життя і майбутнє нашого міста, в тому числі відновлення. Тому ми хочемо, щоб наша громада, щоб кожен мешканець, хто має думку, хто має свою пропозицію, обов'язково долучився до цього процесу. Тому можна всі пропозиції надавати на Садову 33, в департамент ресурсних платежів, там, де і архітектори, і працівники земельних ресурсів, вони приймають ці пропозиції, опрацьовують і потім вже будуть включати їх відповідно як пропозиції на винесення рішення сесії. І депутати будуть приймати генеральний план. Олександр Лисенко каже, чекає на активність сумчан, враховуючи важливість для міста такого документу, як генеральний план.